Масштабні повітряні тривоги в Україні цього тижня були пов'язані з активністю тактичної російської авіації, загрозою застосування оперативно-тактичних комплексів наземного базування та польотами винищувачів МІГ-31К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кінжал». Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Пане Юрію, сьогодні вранці знову впродовж фактично двох годин тривала повітряна тривога по всій Україні. Чи можете нам розповісти, з чим вона була пов'язана? Мабуть, не двох, а півтора приблизно, тому що МІГ-31, він має запас ходу, як то кажуть, так. Тобто пального має десь приблизно на півтори години від зльоту до посадки. Ну, власне, за його тривалість польоту, в принципі, коли він тримає нас, всю Україну, в напрузі, от саме такий час. Позавчора це були менш короткотривалі, були короткотривалі польоти, пов'язані, мабуть, з навчанням льотного складу, більш відпрацюванням якихось там прийомів зліт-посадка. Можливо, молодь вчили літати на цьому літаку, ну, тобто відновлювали, можливо, навички пілотування і так далі, і так далі. Тому там були ці, власне, півгодинні повітряні тривоги. Зараз ж відновилось те, що вони робили раніше, це зліт і польоти по колу, і він відпрацьовує своє пальне і сідає, власне, на аеродром. З тим і пов'язана тривога. Пане Юрію, ці літаки злітають з території Росії чи з території Білорусі? Ну, як коли буває, зараз не можу поточити, мабуть, ну, вчора був з Мачуліч один зліт, потім вже з Росії. Ну, дислокуються вони на різних аеродромах, Саваслійка, Росія, а також Білорусь. Тут, зрештою, особливої різниці немає, звідки вони злітають, тому що він може злетіти з одного аеродрому, перелетіти в Білорусь чи в Росію, там, залежить з якого аеродрому, і запустити, власне, ракету «Кінжал», що це за ракета, ви знаєте, так, і вона може, ну, досягати фактично будь-яку точку України, досягати своєї цілі. До речі, про ракети «Кінжал» при нагоді мушу запитати. Минулого разу, коли була остання така масштабна ракетна атака росіян по енергетичній інфраструктурі, цивільній інфраструктурі в Україні, за інформацією Генерального штабу, здається, 6 ракет «Кінжал» випустили росіяни. Ну, за моєї пам'яті, це найбільша кількість впродовж однієї атаки. З чим це пов'язано, на вашу думку? Яке пояснення маєте цьому? Ну, пояснення може бути доволі різне, може бути припущення, так, тому що, ну, воно робиться на основі кількох там факторів. Їм, ну, конче за все, потрібно було, мабуть, влучити. Ви правильно кажете, що ми не пригадуємо так, щоб одразу зараз шістьма кінжалами. Було три, було два, пам'ятаю, десь так, якщо зробити аналіз. Ну, можливо, в перші дні повномасштабного вторгнення, коли окупанти вдарили саме по повітряних силах величезною кількістю ракет різного базування з усіх сторін. Ну, їх завдання було одним, двома-трьома такими ударами знищити повітряні сили. Зрозуміло, що цього вони не досягли, але тоді летіло все, що можна, і ідентифікувати, що це був тоді кінжал чи крилата ракета, щось вибухнуло, так? Якщо по 10 ракет на аеродром прилітало зараз, на один аеродром, а аеродромів у нас десятки, тому зрозуміло, що крім аеродромів ще є і радіолокаційні підрозділи знітих ракетних військ та інші там командні пункти. Тому, можливо, в ті дні було десь і більше. Але саме коли вже після тих от перших днів, тижнів повномасштабного вторгнення, це дійсно такі от 6 кінжалів, ракети в них доволі такі дефіцитні, рідкісні, дорожезні, мабуть, ніхто навіть не знає, скільки вони коштують. От, але вони от вирішили так влупити, і причому влупити по власне енергетичній нашій інфраструктурі. Ну, як вже жартують люди, витерпли кінжали на трансформаторні будки. Так, зазвичай зараз люблять глузувати трішки з росіян. Але для чого це зроблено? Ну, теж припускаємо, дивимося їхні ресурси, дивимося пропагандонські канали, бачимо, що там відбувається. Вони в цей же ж день почали транслювати кадри, ну, фактично кадри з одного і тої самої локації, там, з Кабєєва, з таким своїм притаманним ядовитим голосом, так, розповідали, що от Україна горить,
От бачите, один і той самий кадр з різних ракурсів показує, що палають ті об'єкти, ми вдарили, ми молодці. Очікували всі, начебто, що вони вдарять 23-24 лютого, але удар прийшовся на день народження Тараса Шевченка, от 9 березня. Багато цілей знищено, багато хто запитував, чому такий малий відсоток, особливо наші іноземні партнери, ну, можливо, не так, я маю увазі, журналісти запитували цивільних ЗМІ іноземних, кажуть, цивільним вже заговорюють, так, іноземні ЗМІ питалися, чому саме от стільки збили, а не як раніше, там 70 з 80. Пояснення просте, пояснюю на пальцях, С-300, Х-22, ракети, які неможливо збивати. Плюс були знешкоджені протидією керовані авіаційні ракети. Тому рахуємо із 48 там 34 крилатих ракет, яких ми могли вражати, вони власне уражені. Ну плюс кінжали я ще не додав, 6 кінжалів. Із хороших новин те, що дійсно їх в них небагато в Росії, вони не можуть їх виготовляти масово багато в умовах санкцій. Було 50-53 приблизно прилюдно головним прийняв розвідки. Зараз, якщо відмінусуємо цих 6, але і не забувайте, що промисловість продовжує працювати їхня, тому що доволі такі свіжі уламки, свіжі в плані дати виготовлення є і в калібрів, і в Х-101, і в тих самих кінжалів, імовірно підозрює, що це ракети, які виготовляються і на даний час. Питання в тому, наскільки швидко. Та й весь величезний потенціал ракет, стратегічний запас, я б навіть назвав, саме крилатих ракет далекобійних, високоточних та балістичних. Кінжал, Іскандер-М, це балістика, а також Х-101 та калібр. Близько 820 ракет, казав міністр оборони в нас, в норвезькому колезі, так, випущено лише з вересня місяця, лише з моменту, коли вони почали атакувати нашу критичну інфраструктуру. Ще не говорячи, скільки було до цього. От, власне, близько 700 ракет знищено, крилатих ракет знищено протиповітряної оборони із тих 820. Тому можете собі уявити, яку кількість вони викинули. Ну, але ми вистояли, енергетика вистояла. Скажіть, пане Юрію, а чи зможе Україна протистояти ось цим ракетам Х-22, С-300 після того, як з'являться в нас комплекси Патріот, Сампті? Ну, мабуть, збивати ракети С-300 Патріотом, Сампті не є раціонально, тому що їх тисячі. Чи буде у нас стільки проти ракет, щоб їх збивати, та й чи буде час на те, щоб збити? Знаєте, скільки летить одна ракета С-300? Їх запускають від 30 до 150, беремо в середньому, від десь 70 кілометрів відстань до, летить вона 3,5 тисячі метрів в секунду, кілометрів на годину, вірніше, так, метрів в секунду трошки інше. Це до хвилини часу, від пуску до влучання в ці. Це ж приблизно так само, як РСЗВ. Можете мати систему ГРАД чи Ураган там, і так далі. Чи модифікована версія торнадо їхня. Часу, власне, на реагування таке буде недостатньо. Та і ракет, ми знаєте, що було за недавною інформацією, ще до 7 тисяч цих ракет С-300 ворог має на складах. Тому тут інше рішення має бути щодо знищення ППО противника, а С-300 – це саме ППО. Це ППО противника, яке ми сьогодні використовуємо з іншою метою – збивати повітряні цілі. Знищувати установки значно легше, значно раціональніше і вигідніше нам, тому що ми не можемо дозволяти собі знищувати С-300 такими системами. У нас С-300, Айріс-Ті, я мав на увазі, НАСАМС, потенційно ще Сампті та Патріот. Це новітні засоби протиповітряної оборони, якими буде перш за все захищатись українське небо від терористичних атак, від атак крилатих ракет та балістичних ракет на певних напрямках. Від балістики потрібен захист саме Патріот та Сампті. На жаль, не буде достатньо цих систем, щоб перекрити великий простір, бо одна установка діє в радіусі усього 40 кілометрів по балістиці. По літаках, крилатих ракетах 150. 40 по балістиці. Тому нам потрібно дійсно побільшити систем і головне мати літаки для того, щоб допомагати
протистояти цим загрозам. Будемо сподіватися, що найближчим часом Україна ці літаки отримає. Дякуємо вам, пане Юрію, дякуємо за цю інформацію. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.